Дані хоче не такий дорогий, я може не так якось. Ноутбук іменна річ. Вона зареєстрована в базі, числа як виведена річ, перевірили, дійсно співпадає, там встановили, вилучили, наглянули. Дійсно ноутбук той, про який ви вчора зазначали в своїй письмовій заяві. Глянули, ви надали документи відповідні, що підтверджують право власності ваше на цей ноутбук. Враховуючи це все, повернули вам. Тримайте, я можу вам повернути. Дякую. Надіюсь, більше у вас такі ситуації не повториться в житті. Це дуже швидко, дуже. Це радує, що ви задоволені з вами. Я встигла тільки для коця. Це саме зарядний пристріл. Дякую. Так, все вім. Дякую вам дуже. Добре, до вас. Крадіжка сталася вчора. Відразу тільки після того, як виявили крадіжку, відразу зателефонували в поліцію. Приїхали патрульні, почали складати заяву. Потім приїхала слідчо-оперативна група, обстежила квартиру, подивилась кімнату, написали всі документи, сказали чекати. А коли мені зателефонували після обіду, що ноутбук забирати, я думала, що це, знаєте, хтось там пожартував і взяв мій номер, хто знає. Але, ну, я приїхала, думаю, раптом ні. А ні, таки так, і все віддали. І насправді я дуже вдячна. І я просто піду додому пити валер'янку. Дуже круто, просто дуже швидко і класно.